Я хотів би затронути тему про нашого Бога, про Його довготерпіння з милосердям. Це буде перший, якби, перша частина моєї проповіді. Я думаю, що ми її розділимо псалмом. А друга частина буде це про що наш Господь. Поступає по справедливості. Перша частина буде більш така, яка нам можливо більш приємніша, але друга частина, яка показує всю реальність майбутнього. Цих дві історії ми дуже хорошо знаємо. Перша це притча, а друга я би не назвав притчою, тому що там є конкретні імена. Бестріше всього, я вважаю, що то історія. Непридумана, а ну якби реальна. Перше це можливо ви здогадалися притча про блудного сина, де показується дійсно батько, який відноситься до сина з терпінням очікуючи, коли він повернеться назад в родину, назад в сім'ю. 15 розділ Євангелія від Луки з 11 вірша. І він оповів, тобто Ісус Христос, у чоловіка одного було два сини, і молодший, із них сказав батькові: Дай мені батьку належну частину маєтку, і той поділив поміж ними маєток. А по небагатьох днях зібрав син молодший, усе та й подався до далекого краю і розтратив маєток свій там, живучи. Марно трати. А як він усе прожив, настав голод великий у тім краї, і він став бідувати. Знаєте, є така поговорка е, в народі де тонко, там і рветься. Він розраховував на таке? Ні, не розраховував. Але ну, такий він був такого характеру і потребував свого батька: дай мені, я буду сам жити. Іншими словами, я краще знаю, як мені жити, ніж ти мені будеш говорити. Дай мені це, що ти мені маєш дати. Можливо, це мало бути в майбутньому, але я хочу зараз, ти дай мені, я піду собі, організую сам своє життя. Я, можливо, доволі вже розумію про життя, знаю, як це все робити. Я піду і все складу, складеться в мене, і, можливо, потім тебе ще запрошу, в гості, я буду багатий і так далі. Але все склалося не так, все пішло по-іншому. Знаєте, Відрвався від сім'ї, відрвався від надзору, можна так сказати, де батько міг і щось підсказати, щось підправити, де щось неправильно поступає. Живе сам, де. Чужа людина може збоку і бачила, що він неправильно робить, і, можливо, щось і казала. Але, знаєте, це не батько, і можна було сказати тій людині, що ти мені вказуєш? Я сам прекрасно знаю. І, і, і воно так і зараз є. Але все пішло зовсім по-іншому. Знаєте, ми говоримо, що коли отак. Ну там, можливо, є якісь збереження, кучка грошей, да, і звідти тягнеш, тягнеш, а туди не ставиш, то колись воно закінчиться. Колись прийдеш, що все, ти відкриєш там, де гроші були, а їх немає. Тому що треба, ми розуміємо, трудитися і туди поповняти цю скриньку. І до цього йшло, він пішов з дому живучи розточився живуче, живучи, марно, марно тратив, на те, що без того можна було обійтися. Знаєте, є таке, що у мене є, але я хочу щось більше, щось краще. Хоча можна ще тим користуватися якийсь певний час, але то вже якби старомодне, воно вже не таке актуальне. А я ж не, не хочу відставати від своїх е, там, сверстників і хочу таке саме. Ну, одні можуть собі дозволити, а інші не можуть собі позволити. І виходить, то вже марно, марно, тра... марно тратство. Я трачу марно те, що мені не потрібно. Тобто купляю, або... купляю те, що мені не треба. І В такому стані оказався цей хлопець. Він розтратив. Розтати все. Ну, я вважаю, що е, дійсно одна із того, що контролю над ним не було. Він собі жив як хотів. І він не розчитував, що буде голод, а тут ще й настали такі обставини, вже, які не залежали від нього. Настав голод. Представляєте, немає що їсти, нема за що купити. І ще голод, і треба якось жити, і треба щось робити. Важкі обставини, дійсно важкі. І предприймає ну, таке рішення. І пішов він тоді і пристав до одного з мешканців тієї землі, а той вислав його на поля свої пасти свиней. Ну, якщо це був ще Єврей, для нього це було ну, ну, якби несумістимо да? з нечистими тваринами. Ну, виходу немає. Треба хоч щось робити, бо треба якось прожити. І був голодний, і написано, і, і бажав він наповнити шлунка свого хоч стручками, що їли їх свині, та ніхто не давав їх йому. Перешкода за перешкодою. Одна ситуація важча за другу. Вже змирився те, що він пастух, хоча, можливо, і батько був. Зажиточний, ну ми далі будемо читати, що воно дійсно так було. Батько зажиточний. А тут він вже бажав бути пастухом пасти ті свині, лиш би якось прожити. Але знаєте, тут ще й той хазяїн каже: слухай, попробуй, лише візьми звідти щось, те, що вони їдять. І цієї роботи в тебе не буде. Він бажав хоча б тими стручками напитатися. Та ніхто не давав їх йому. Знаєте, Коли важко, ми шукаємо якийсь вихід, і ми, ми точно, ну, можливо, не точно, але десь в чомусь похожі на цього чоловіка, на цього хлопця, коли нам важко, ми спочатку прикладаємо свої зусилля в пошуку виходу з цієї ситуації. І коли заходимо ще в важчу ситуацію, тоді ми десь згадуємо: слухай, Бог є всесильний. Бог, є, який нам може допомогти. І аж тоді звертаємося до Бога. Цей, чол... цей хлопець, предприйнявши всі зусилля, щоби собі якось допомогти вижити, нічого не вийшло. Кінець, край. Ота ниточка, яка тягнулася, урвалася. І написано далі: Тоді він спам'ятався. Тоді тільки він спом... сповнив і сказав. Скільки в батька мого наймитів мають хліба аж надмір, а я отут з голоду гину. Ну, дійсно, 에, знаєте, подивитися на поступок цього хлопця, було ну, якось нерозумно, він дійсно поступив. У батька наймити є, є все, достаток великий. Куди ти йдеш? І що ти ще хочеш? Ну, батько дійсно поможе. Ну, почекай, не спіши. Ти вже дуже захотів жити самостійним життям. Якби ти чуть-чуть далі прожив з батьком, коли настав би час роз'їхатися, батько би розділив майно, все було б нормально, і можливо, тих наймітів дав би тобі. Він ну, захотів попередити е, своє життя. Думав, що він щось, щось може. Але коли настало це такий стан, він тоді всповнив, який багатий його батько, і що в його батька є. І знаєте, тільки тоді йому прийшло прозріння. Тільки тоді він зрозумів, що потрібно повертатися, потрібно йти до батька назад. І він собі каже: Устану і піду я до батька свого, та й скажу йому: прогрішився я, отче, Против неба та супроти тебе недостойний я вже звати сином твоїм, прийми ж мене як одного з своїх наймитів. Устану й піду. Вже почав щось думати. Але вже, ну, якби затрохи пізно, вже все розтратив, живе голодний і швидше всього якихось дрантюхах. Вже докотився до того, що вже край. Але слава Богу, що він зрозумів, що потрібно вертатися в дім до батька. Знаєте, у духовному житті людини відбувається те ж саме. Людина десь сама думає, що вона здатна устроїти своє життя без Бога. І вона щось старається, щось робить, щось прикладає зусилля, і неї не виходить. Не виходить, тому що Бога немає. Навіть якщо вона наживає великі маєтки, я знаю таких людей, і вони говорять, радості нема від цього. Радості вони не отримують від великих будинків і від крутих машин. В них це є. Але в серці спокою і радості немає. Тому що це все складається без Бога. І коли людина розуміє, починає розуміти, то вона вертається до Бога, тому що він є наш батько, він є наш творець і закрадується мислі, устану і піду до Бога. Звернуся до Бога. Це хороші мислі. Але це ще не, не остаточні. Тому що думати можна багато. Думати нам ніхто не забороняє. І ми буває як намічтаємося, розфантазіруємо. Але це ще не кінець. Те, що ми фантазуємо і думаємо, його ще в нас немає. Потрібно дещо ще зробити. От він каже: устану і піду, це він ще не зробив. Він тільки так думає зробити. І коли, якби на цьому закінчилося, ніякого б результату б не було. Він би й залишився в тому стані, в тому стані своїх мрій. Але потрібно далі діяти. А далі діяти, це потрібно зробити крок. Крок в своєму житті. І цей хлопець, написано в 20-му вірші, і вставши. Пішов він до батька свого. Це важливо. Важливо зрозуміти, що ми потребуємо Бога, що ми без нього ніщо. А найважливіше це треба, те, що він закликає встати і піти до Нього, зробити цю дію. Він, він каже: покайтеся і віруйте в Євангеліє. І якщо я буду тільки думати, що треба покаятися і вірити в Євангеліє, це я тільки думаю. А коли я встав пішов, коли я покаявся і повірив в Євангелію, зовсім інший стан у мене настає. Потрібна дія. І вставши, пішов він до батька свого, а коли він далеко ще був, його батько вгледів і переповнився жалем, і побіг він, і кинувся на шию йому, і почав цілувати його. Це батько до сина. І озвався до нього той син. Прогрішився я очі проти неба та супроти тебе, і недостойний вже зватися сином твоїм. Він наскільки смирився. Але батько, знаєте, цей весь час його чекав, чекав, що він повернеться. І він виглядував його. його очі були постійно на ту дорогу, звідки куди той син пішов. І він звідти мав повернутися. Він його завжди чекав. І коли побачив, побіг до нього на зустріч. От Бог діє так само і в нашому житті. Він чекає, він дивиться на кожного з нас. І хто відійшов від нього, він дивиться, коли ж він прийде, коли він повернеться. І коли він вертається, Бог іде на зустріч. Бог перший вибігає до нас і приймає свої обійми. А батько рабам своїм каже: принесіть негайну одежу найкращу і його задягніть, і персня, подайте на руку його, а сандалі на ноги, приведіть теля відгодоване та заколіть, будемо їсти і радіти, бо цей син мій був мертвий, і ожив, був пропав і знайшовся. І почали веселитись вони. Біблія пише, що небо радіє, ангели лікують хоча б, хоча б одному каючомуся грішникові. Той, хто зрозумів, що він без Бога не може, і вертається до Бога. Ця притча розказує про стан людини. Яка відійшла від Бога, але зрозуміла, що без нього вона не може і вертається назад. І ця притча показує про милосердя Боже, що він, не дивлячись, уже в якому стані той син, який пішов від нього, але вернувся назад, він його приймає. Чи то та людина має якийсь соціальний статус, чи та людина. Навіть уже без хати, ну, як ми кажемо, без бомж, який вже ми говоримо, опустився вже нижче, нема куди, Бог його чекає. І знаєте, коли люба людина, в якому б не було стані, вертається до Бога, Бог його тоді огортає своєю заботою, вона вернулася до свого Творця, до свого батька. Якщо ти пішов від Бога, якщо ти пішов від свого батька, і ти зараз знаходишся ну, не в такому стані, як належить, Бог тебе чекає. Бог чекає, коли ти повернешся. Бог чекає, коли ти зрозумієш, устану і піду до Нього. Бог хоче, щоб це. Ну, Зародилося в твоєму розумі. Устану й піду. Знаєте, я розумію стан тієї людини, коли ми буває закликаємо до покаяння, щоб вийти вперед, для того, щоб примиритися з Богом. Я пам'ятаю себе, коли я теж думав, зараз встану, зараз вийду і не вийшов. Зараз встану, зараз вийду і не вийшов. Це щось дало було би мені, нічого не дало. А дає тільки то, що я, вставши, пішов. Це не легкий крок. Це дуже важкий крок. Але я хочу сказати тим, які тут ще не виходили вперед і не звершували цю молитву покаяння. Більшість тут сидячих це зробили. Слава Богу! Господь вас чекає. Господь милосердний до вас, Він терпеливий до вас і хоче, щоби, вставши, ти пішов до нього. Хай Господь вас в цьому благословить. Та дійсно, є вагання, є перешкоди, є, де дьявол каже, не спіши, ну, підеш на, на другу неділю. І так було в моєму житті. Каже, підеш, ну, не сьогодні, підеш. Ще ж буде. Ти скільки ходив, нічого не було. Я вже не раз розказував цю історію, яка відбулася зо мною. Після мого покаяння, як я вже увірував, вже хрещення прийняв. Пройшло декілька років. Але перед покаянням, от я сидів, по-моєму, на другій або на третій лавочці, і все время дивився, як машини проїжджають, бувало. І я думав, як не вспів не покатися вийду, машина мене зіб'є. Все може бути тут рух? І знаєте, це, від, ну, почти так не відбулося. Ну, Почти так мало відбутися. Через декілька років ми переходили дорогу. І на вперед, і, я вперед, і на але я її пропустив, потом вперед, вона йде, а я ззаді йду, чую щось так, ну, колеса пищать. І в метрі від мене там є липа, здається, така коса, косата. Туди заїхав Москвич. Машина. То це, я тоді, так в мене все вернулося назад, я вспомнив, що да, дійсно могла б і машина збити. Які б наслідки. А тому Господь каже: не зволікай, не тягни, ти майбутнє не за тобою. Якщо ти хочеш, якщо в тебе є вже такі думки, устану і піду, не тягни на завтра. Встань і піди. Це буде краще для тебе. Інша історія, яка записана в цьому ж Євангелії від Луки. В 16 розділі з 19 -го вірша говорить нам про двох людей. Про життя їхнє тут на землі і життя вже по ту сторону, тобто у вічності, 1619. Один чоловік був багатий. І задягався у порфіру, і вісон, і щоденно розкішно бенкетував. Якщо дивитися на життя земне, ну, можна сказати, жив дуже хорошо. Бестріш всього був багатий, бо бідний собі цього дозволити не може. Був багатий, мав достатки. Ми не знаємо, яким чином ці достатки до нього прийшли. Можливо, і. Наслідство, чи він заробив, ну, то вже не важливо. Але він був багатий, шикарно вдівався, можливо, на той час мав і хороший будинок, і все, все те, що могло характеризувати що це багата людина. І якщо проводив якісь застоя, то не якісь скудні. А щоденно розкішно бенкетував. Можливо, і хтось із нас хотів так жити. Можливо, і тоді цьому чоловікові багато хто завідував. 72 й Псалом говорить про те, щоб, щоб ми не завідували таким людям, бо кінець їхній ну, не. не Надзвичайно нехороше. Так і сталося з цим чоловіком. Його кінець, його тут життя хороше було, але подальше воно стало, я думаю, що не таким, на яке він розраховував. Можливо, він думав, що я тут живу хорошо, як і багато людей зараз думають, іду проплачу, і за мене помоляться. І я і там буду добре жити. Але воно зовсім реальність не така. Це про одного чоловіка, але був і в Боги один, на ім'я йому Лазар, що лежав у воріт його, у воріть цього багатого, з трупами вкритий, тобто хворий дуже, і бажав годуватися кришками, що зі столу багатого падали. Пси ж приходили і рани лизали його. Бажав годуватися. Не факт, що йому завжди щось попадало від цього багатого. Він тільки бажав, ну, щоб щось йому попало їсти. Вже за, за лікування й мови немає. Хоч би щось було їсти. Знаєте, де щось похоже з тим першим юнаком, що теж не мав що їсти. І цей теж бідува, ну, значно бідував. Дуже бідував. Навіть ну, ми знаємо, що. І колись я в дитинстві, пес залеже рано, то воно швидше заживає. Оцей лежав, і, можливо, пси цього господаря навіть це робили з ним. Але життя тут на цій землі підходить до кінця кожної людини. І незалежно бідний ти, багатий чи про тебе ніхто не знає, чи знають тебе. Як президента по всьому лицю землі, такого чи іншого смерть, не робить винятків нікому. Смерть підводить е, таку риску, де яким, ти, яким би ти не був тут на землі, ти маєш померти. Тому що написано положено один раз померти людям. І все те, що ти е, мав. Чи не мав, що було в тебе, чи не було, смерть якби вирівнює ну, всіх, тобто має людина залишити цю землю. Але от що по ту сторону там знову йде поділення? Ну, вже не на багатих і бідних, а на де ти будеш, де ти будеш вічність проводити? Тут ділять люди по багатству і бідності, а там. Бог поділив на рай і ад, і від цього нікуди не дінеся. Або ти там, або ти там. Давайте будемо читати далі. Та ось сталося, що в Бога й умер. І на Аврааму Елоно віднесли його ангели. Умер же й багатий, і його поховали. Тобто оця риска смерть. Перейшов, який би ти не був. Знаєте, дехто говорить, що якщо ти тут проживеш бідно, значить ти точно попадеш у рай. Якщо так от думати, на цьому прочитаному, якось так складається, але це не так. Ти можеш жити бідно і попасти в ад, і можеш жити багато і попасти в ад і навпаки. Головне одне, як ти це життя тут проживав? З Богом чи без Бога? Знаєте, цей бідний, я думаю, що його життя було з Богом. хоча був і бідний. хоча і в такому стані. Він би десь міг, якби був без Бога, десь би пішов крав, щоб якось прогодуватися. Не написано. Написано, що він чекав, коли йому хоч щось попаде. На відміну від багатого, знаєте, далі будемо читати, що він попав в ад, ну, не тому, що він був багатий, а можливо, тому, що він не поступав так, як Бог казав, не проявляв милосердя. Так як в Івангелії від Матвія написано, де Ісус Христос каже, я голодував, і ви мене не нагодували. Я спраглий був, мене не напоїли, в больниці був мене не відвідали і так далі. Цей бідний Лазар був коло нього, коло столу його, де цей багатий міг би проявити своє милосердя до нього. В ті часи був закон Божий. І написано, якщо хоча б щось одне в законі ти не виконаєш, то ти не, ну, не виконав весь закон. І розраховувати на те, що ти попадеш у рай в, в гріхах будучи, це неможливо. І ми читаємо, що один попав в рай. Тобто Лазар бідний, а цей багатий попав в ад. І терплячи муки в аду, звів він очі свої та й побачив здаля Авраама та Лазаря на лоні його. Я ще раз кажу: я думаю, що він не розраховував, що після такого шикарного життя тут на цій землі він попаде у таке надзвичайно страшне, жахливе місце. Він не розраховував. Можливо, і той Лазар десь мав ну, невпевненість. Не знаю. Але Бог, Бог вирішує спасіння людини, але і людина своє спасі, в своєму спасінні теж приймає участь. І тоді цей багатий. І він закричав та й сказав Змилуйся, отче Аврааме, надо мною і пошли мені лазаря, нехай умочить у, воду, умочить у воду кінця свого пальця і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив Згадай, сину, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а лазар. Так само лихе, тепер він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть переходити, не можуть і звідти до вас ані не переходять і звідти до нас. Знаєте, ніяка молитва тут живих, запомерлих, вже нічого не дасть. Все, велика прірва каже, не переходять там. Там не можуть перейти. А коли можуть перейти? Тут. Коли ти був мертвий, але ожив. Коли ти покаявся, ти був над, е, одним кроком над пропастю, щоб піти в ад через гріхи свої, але Бог тебе спас. От тут ще, коли ти живий, це ти можеш зробити. А далі вже ніякі гроші, ніякі молитви, ніхто інший не. І ніхто не зможе взяти на себе покарання Твоє. Ні батько за сина не понесе, ні син за батька. Ти сам особисто несеш відповідальність сам за себе. І сам особисто вирішуєш участь твою у майбутньому. Де ти маєш бути? Тому що там уже все. Там уже пізно. А він відказав. Отож, Отче, благаю тебе, щоб його ти цього лазаря послав у дім батька мого. Він каже, якщо вже така ситуація у мене, все, вже, вже зміни немає, то хоч попіклуйся за, за мою сім'ю, за мою родину. Бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам вже сказав, вони мають Мойсея і пророків, нехай слухають їх. А він відказав нібж бо, отче Аврааме! Але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав як Мойсея і пророків не слухають, то коли хто із мертвих воскресне, не йнятимуть віри. Знаєте, ми порой бажаємо щось більшого, щоб нам Бог показав, чим то є написане. На нас мало те, що написане. О, якби ще якесь чудо б сталося, я би точно повірив. Скільки Бог робить чудес на землі, що всі повірили? Ні. І каже, навіть якщо і мертвий воскресний, і будуть казати, що він мертвий був а воскресний, живий, не будуть вірити. Тому Господь. Каже, є Слово Боже, є Біблія. Читайте, читайте, досліджуйте. Віра від слухання, а слухання від Слова Божого. Віра не від чудес, а від Слова Божого. І коли читаєш Слово Боже, Бог зароджує віру в серці. Знаєте, перша історія. Показує, що та людина зрозуміла свій плачевний стан і вернулася в обійми батька, вернулася до Бога. Як важливо зрозуміти свій гріховний стан, поки ще живий, щоб звернутися до Бога. Бо як цей багатий зробив, вже це було пізно. Ми не знаємо наше життя, коли воно прирветься тут на цій землі. Але дай Бог, щоб воно прирвалося. І до цього ми примирилися з Богом. Тому що вічність ніхто не відміняв. Вічність це є вічність. І де його проводити? Це залежить від нас. Бог. Він прийшов. Пострадав за наші гріхи, через які ми заслуговуємо вічність ваду. Але Він взяв ці наші гріхи на себе. Він зробив все, що міг. Ісус Христос прийшов і пострадав, пролив кров, все зробив. Але тепер яке серце наше? Чи ми повіримо це, чи ми будемо думати, що це очередна сказка або видумки? Людина і так може думати. Я хочу може думати, Бог не забороняє. Але Бог попереджає. Це залежить від тебе. Знаєте, ж, Ісусу Христу потрібно було життя віддати. Від нас Бог не вимагає віддати життя фізичне. Він каже, ти життя присвятий Йому. Вимагає тільки осознано сказати пару слів. Прости, Господі, бо я грішний. Все, що Бог каже, і все, що потрібно. Тому хай Бог благословить тих хто ще не прийняв його. Знаєте, хто ще не прийняв, знаходиться на такому, ну, можна так сказати, йде по краю пропасті. А хто його знає, в яку сторону подує вітер? Може, він подує в ту, яку б ми не хотіли. Поки ще є час, поки ще є можливість, Бог сам каже, примиріться зі мною. Хай Бог. Вас благословить, а нас, уже тих, хто прийняли, хто слідує за ним, щоб ми знаєте, не, ну, не завідували тим, хто роз, розкошно живе, але без Бога. Хай. Бог знає, скільки нам потрібно, коли нам потрібно і що нам дати. А нам потрібно бути вірними йому. Амінь.